Життя, мов у Голлівуді, чекає на мешканців волинського села Гірка Полонка. А все тому, що днями там з'явився аналог славнозвісного надпису. Літер розташували на одному із польових пагорбів так, щоб добре було видно і з боку села, і з боку дороги. Ідея належить місцевій молоді. Напис виготовляли кілька тижнів. Літери завишки 3 метри для кольору і міцності. Їх вкрили шаром вапна. Надпис підтримують 18 ліщинових кілків. Поки що до авторів проєкту місцева влада претензій немає, не нарікають на них і односельці. Кажуть, завдяки цьому напису про гірку Полонку нарешті заговорили. Більше того, полонківський Голлівуд на противагу сірим сільським будням дає гарний привід помріяти про недосяжне. Ми довольні, що діти займаються непоганою справою. Хай буде, хай. То не то, що вони щось там роблять таке нехороше, а таке справи, хай буде популярне село, та й зробили самі, без підтримки, без ніякої, і зробили, дивіться, покрасили, все за ніч діти зробили. Ще хочуть його трошечки, щоб його було більш видно, щось трошки ще більше зробити, десь, ну, підкрасити якимось такими відображателями, так, щоб воно було краще. О, там траса, і це дуже гарно виглядає, якщо туману немає. Всі дивляться, а що ж таке, де це взявся Голлівуд. Це є добре, це є добре. Ну, хлопці, я кажу, вони не йдуть, не п'янствують.